Служба безпеки у ніч на паятня 10 жовтня вдало атакувала електричну підстанцію у Білгородській області, до якої були підключені військові об'єкти Російської Федерації. Про це повідомив співрозмовник у спецслужбі. Деталі вночі російське Міноборони розповіло, нібито знищило 27 безпілотників над Росією. Тим часом джерело Служби безпеки України надало українській правді відео вдалої атаки на електричну підстанцію у селищі Красна Яруга. За даними спецслужби, саме до неї в тому числі були підключені військові об'єкти окупантів. На відео видно, як безпілотний літальний апарат відпрацювали по цілі. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!